В ефірі телеканалу «Зет на часі». Вітаю! Дивіться сьогодні у випуску. Невтішна статистика. Кількість хворих на коронавірус зростає щодня. Триває відновлення постраждалого від пожежі будинку по вулиці Сержанта Медведєва, 7. На якому етапі роботи зараз? Що вже виконано та коли планують завершити? На Хортицькому шосе ремонтують дорогу. Скільки асфальту замінять? Дитсадки і молодші класи працюватимуть у звичному режимі, незалежно від впровадження зони карантину. Про це повідомили під час засідання Кабміну. Учні середньої та старшої ланки зможуть навчатися офлайн за умови наявності принаймні одного щеплення у 80% працівників закладу. Якщо цей показник буде нижчим, заняття проходитимуть дистанційно. Повернутися до звичної роботи освітяни зможуть, щойно навчальний заклад матиме необхідний відсоток щеплених. Також дозволяється протягом останніх 180 днів одужання від ковідної хвороби. Про це є відповідні документи, повинні бути відповідні документи. Ну і, звичайно, 72 години працюють ПЛР-тести, які також працівник має можливість отримати. Звичайно, будуть задіяні обмежувальні заходи в навчанні і вихованні. Вони будуть традиційні, тобто обмежений доступ до освітніх закладів, будуть обмежені участь наших учнів та вихованців у всіяких розважальних заходах, там концерти, вистави, ще щось, тобто там не більш ніж один клас, не більш ніж одна група в дитячому садку. Також уряд підтримав пропозиції Міністерства охорони здоров'я щодо впровадження обов'язкового щеплення від ковіду для держпрацівників та фахівців навчальних закладів. У МОЗ мають затвердити чіткий перелік професій. Такий підхід вже передбачено чинним законодавством. Зокрема, статтею 12 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб передбачено, що працівники окремих професій, виробництв та організацій, діяльність яких може призвести до зараження цих працівників та або поширення ними інфекційних хвороб, підлягають обов'язковим профілактичним щепленням проти відповідних інфекційних хвороб. В Україні продовжує зростати кількість хворих на COVID-19. Так, за минулу добу позитивний тест отримали понад 6,5 тисяч громадян. Зокрема, занедужили 625 дітей та 125 медпрацівників. Найбільшу кількість нововиявлених хворих зафіксували у столиці, а також Харківській, Дніпропетровській, Донецькій, Львівській та Одеській областях. На Запоріжжі за останні 24 години захворіли 311 осіб, із них 190 безпосередньо в обласному центрі. П'ятеро людей померли. Тим часом в країні триває кампанія з вакцинації населення. Так, за минулу добу щеплення отримали понад 116 тисяч громадян. Із них у Запорізькій області процедуру пройшли понад 5 тисяч. Від 170 тисяч гривень штрафу до 3 років в'язниці. Уряд пропонує посилити відповідальність за підробку ковід-сертифікатів. Законопроект ухвалили під час засідання Кабміну. Тепер його має розглянути парламент. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, покарання будуть передбачені як для людей, які підробляють документи, так і для тих, хто користується такими довідками. Такі безвідповідальні дії – це загроза для всього суспільства, і ми будемо реагувати відповідним чином. Сподіваємося, що парламент підтримає цю відповідальну перед суспільством ініціативу. Сучасне відділення екстреної меддопомоги незабаром відкриється у 9-й міській лікарні. Зараз там тривають внутрішні ремонтні роботи. По їх завершенні пацієнти зможуть набагато швидше отримати усю необхідну допомогу – від діагностики до хірургічного втручання. На якому етапі реконструкція зараз, бачила наша Анастасія Федоренко. Поруч із медиками у 9-й міській лікарні працюють зараз і ремонтники. Тут триває реконструкція відділення екстреної медичної допомоги. Наразі ремонт вже виконаний на 85%, запевняє керівництво лікарні. Після завершення робіт медики зможуть надавати усю допомогу пацієнтам на місці у найкоротші терміни.
Изменяется подход и отношение, то есть логистика пациента, то есть вся помощь оказана, то есть в этом отделении будут абсолютно все специалисты. То есть поступает пациент, не надо его там туда-сюда, здесь абсолютно все специалисты, абсолютно все оборудование, он проходит полностью обследование на площадях этого отделения. И эта скорость увеличивает обследование, а естественно, чем быстрее будет поставлен диагноз, оказан, будет быстрее оказана помощь. У відділенні вже облаштовані медкабінети та палати для пацієнтів, які підведені до кисню. Зараз тривають роботи у хірургічному та протишоковому блоці. Розпочати оновлення у відділенні вдалося завдяки програмі «Велике будівництво». Частину робіт профінансували із державного бюджету, майже третину коштів виділили із міської скарбниці. На сьогоднішній день, якщо ми порахуємо відсоткове співвідношення, то 20%, ну десь 20% було побудовано за рахунок саме центрального бюджету і 80% надійшло з бюджету міста. 30 мільйонів – це загальна вартість цього проєкту, 9 мільйонів було виділено в програмі «Велике будівництво». Завершити ремонтні роботи на об'єкті планують протягом жовтня. Після цього мають ще закупити до відділення частину важливого медобладнання та облаштувати спеціальні кабінети. Лікарня зі свого боку вже надала усі необхідні запити. Тож щойно техніка буде готова до роботи, відділення запрацює наповну. Анастасія Федоренко, Ілля Гірник, телеканал «Зет». На території медуніверситету стався вибух. Інформація про це надійшла до поліції. На місце події прибули слідчі та вибухотехніки. За попередніми даними правоохоронців, під час здійснення повітряного прочищення каналізації від пневмоудару вибухнув кисневий балон. Під час інциденту ніхто не постраждав. Як зазначають працівники вишу, студенти, відповідно до розкладу, продовжили навчання. Також правоохоронці повідомили, за фактом від події відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення вимог законодавства про охорону праці». Встигнути до зими на пошкодженому вогнем будинку по вулиці Сержанта Медведєва, 7 тривають відновлювальні роботи. Зараз підрядники розпочали облаштовувати перекриття між квартирами та горищем у 4-поверховій будівлі. Згодом візьмуться за бетонування та облаштування покрівлі. Усі подробиці далі в сюжеті. Такий вигляд зараз має горище пошкодженого вогнем будинку. Нині підрядники облаштовують металеві балки, які вкривають надзйомною опалубкою. Кажуть, попередньо 1,5 місяці вичищали згорілі матеріали та готували об'єкт до основних робіт. Додають, на цьому даху роботи на 50% виконані. В даний момент ми проводимо монтаж несйомної опалубки, укладаємо профліст, це буде дно несйомної опалубки, прокидаємо гідробар'єр, прокидаємо арміровку, будемо робити опалубку в містах, де не заливається бетоном, і будемо производити бетонування плити. Такі ж роботи виконуються і на сусідньому під'їзді, що є 5-поверховим. Там під час пожежі повністю вигорів дах, постраждали і стіни горища. Підрядники вже залили бетоном підлогу за таким принципом, як планують і на 4-поверховому будинку. Тривають тут і інші важливі роботи. Во-первых, бетонне перекриття – це не гарюче перекриття, тобто воно не може згоріти, не може з ним нічого відбутися. Воно більш довговічне і більш надіжне. Тобто на ній всі нові балки, все нове кріплення будет надежно сохраняться и работать. На 90% закончили восстановление вентиляционных каналов. На этой неделе мы закончим всю кирпичную кладку по пятиэтажной части. И со следующей недели начнем монтаж основного перекрытия кровли, то есть, ну, которая будет уже постоянной кровли. Усі роботи на покрівлі за нормальної погоди планують завершити у грудні. Після того, як буде готовий проєкт, підрядники розпочнуть ремонти у квартирах мешканців, які постраждали від пожежі. Євгенія Вертій, Артем Тімченко, телеканал «Зет». З початку року силами комунального підприємства «Водоканал» замінили понад 28 кілометрів мереж. Після ремонтів відновлено майже 7 тисяч квадратних метрів асфальту. Наразі комунальники оновлюють водогін холодної води по вулиці Шкільній в Олександрівському районі. Шляхом санації там планують замінити близько 240 метрів труб. Докладніше розповість Артур Туркін. Старі засувки дістають з колодязя за допомогою крана. Вони стояли тут 71-го року та вичерпали свій ресурс. Зараз будівельники вже встановлюють нову арматуру. Одночасно із ремонтом камери планують замінити і стару трубу діаметром 700 мм. Технологічні отвори для виконання робіт шляхом санації вже розкрито.
Це спеціально для того, щоб менше порушувати благоустрій. Викопуються невеликі котловани, розрізається труба і протягується той трубопровід, який зараз існує. Заміна труб разом із облаштуванням території обійдеться в понад 2 мільйони гривень. Це остання ділянка на цьому водогоні, яка потребувала оновлення, зазначають у водоканалі. Загалом магістральний трубопровід по вулиці Шкільна сягає 1300 метрів. І за останні два роки ми вже виконали заміну більше 1 кілометра трубопроводу. Цей трубопровід був включений у графік виконання заміни, тому що на ньому були виявлені пошкодження і були чисельні аварійні пориви, які давали значну кількість аварійних заявок. Серед важливих вимог під час виконання робіт – не створювати незручностей для запоріжців. Тож по завершенні реконструкції пошкоджене покриття буде відновлено. Про це на своїй офіційній сторінці у Фейсбук зазначив міський голова. Після встановлення сучасної поліетиленової труби, яка прослужить понад 50 років, буде також відновлено асфальтне покриття. Загалом з початку року за рахунок коштів комунального підприємства «Водоканал» та коштів бюджету міста замінено 28,5 кілометри водопровідних та каналізаційних мереж. Доки триває ремонт, близько 70 тисяч абонентів Олександрівського району отримуватимуть питну воду через тимчасову лінію. Згідно з графіком роботи на цій ділянці, разом з благоустроєм планують завершити до кінця жовтня. Загалом же до кінця року комунальники мають намір замінити понад 30 кілометрів мереж. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Про інші події, які сталися в регіоні, далі коротко у нашому дайджесті. У Приморську дві людини травмувалися внаслідок вибуху газу. Інцидент стався на території приватного домоволодіння. Власника оселі госпіталізували до лікарні. Перехожий, який проходив повз будинок, отримав травми. Від госпіталізації чоловік відмовився. Внаслідок вибуху двоповерховий будинок повністю зруйновано. Ще чотири, що розташовані поруч, частково пошкоджені. За даними рятувальників, вибух стався через витік газоповітряної суміші. За фактом події триває розслідування. Ще один інцидент стався у Токмаку. Там вибухнув газовий балон, після чого почалася пожежа. 71-річного власника оселі швидкою доставили до лікарні. Рятувальники загасили вогонь та розібрали конструкції будинку. Також на місці події працювали співробітники газової служби. У Бердянську поліцейські викрили підпільну автозаправку, яку облаштували в гаражі на території приватного домоволодіння. Її діяльність організувала регіональна керівниця однієї з мереж українських автозаправок. Під час обшуків правоохоронці вилучили майже тонну палива та обладнання для перекачування нафтопродуктів. За фактом події відкрито кримінальне провадження. Вирішується питання про арешт вилученого майна і призначення відповідних експертиз. Досудове розслідування триває. На перехресті вулиць Полякова та Пархоменка водійка Рено Логан в'їхала в пасажирський автобус. З даними поліції, жінка, рухаючись другорядною смугою, не надала перевагу русі Ману, який їхав головною дорогою. Під час інциденту ніхто не постраждав. Транспортні засоби отримали механічні ушкодження. На порушницю склали протокол. Офіційна статистика коронавірусу, боротьба з порушниками правил благоустрою та хід відновлення постраждалого від пожежі будинку. Про це говорили у першій частині випуску, а ми продовжуємо. На Хортицькому шосе ремонтують дорогу. Скільки асфальту замінять? Операція «Реставрація». У школі вищої спортивної майстерності тривають ремонтні роботи. Чи встигнуть їх завершити цьогоріч? На Хортицькому шосе розпочався середній ремонт дороги. Загалом там планують замінити близько 1000 квадратних метрів покриття. Шляховики вже зняли пошкоджений шар та взялися за укладання асфальту. За перебігом робіт спостерігав Артур Туркін. Самоскид вивантажує асфальтобетонну суміш у бункер укладача. Далі справа за технікою. Шар асфальту, який повинен бути вкладений, виставляють ось на цій комп'ютеризованій панелі. Збрасуємо плиту, виставляємо товщину. Все комп'ютер сам все делает. Мы только ловим ширину и смотрим за толщиной асфальта. Пилот он принимает асфальт, следит за шнеками, чтобы насыпать сюда. Подача асфальта, чтобы была. Ну а я слежу за толщиной и за стыками. С
Слідом йде легкий каток та трамбує укладений асфальт. Залишки, які поза зоною досяжності, згортають на покриття вже вручну. Потім все це утрамбує за допомогою вібрації важкий каток. Остаточна товщина асфальту повинна відповідати усім будівельним нормам. Толщина слоя ми витримуємо 6 см, це вже в уплотненому стані. Производиться укладка марки B2 асфальта. Також комунальники зазначають, зараз тривають тендери щодо укладання договорів на ремонт інших ділянок доріг у районі. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z. Масштабна реконструкція триває у школі вищої спортивної майстерності. Перший проект щодо накриття басейну був створений ще у 2017 році. Тоді планувалося тільки звести дах. Згодом вирішили відремонтувати і саму чашу басейну. Тепер реконструюють будівлю повністю, включаючи фасад і внутрішні приміщення. Детальніше про роботи Анастасія Федоренко. У школі вищої спортивної майстерності вже побудували новий дах над чашею басейну. Тут облаштували і додаткові приміщення, яких раніше не було. Це роздягальні, душові та два нових зали для дзюдо. Хоч на етапі створення проєктів та безпосередньо ремонту стикалися із певними складнощами, зараз робота триває згідно з графіком, зазначають підрядники. В серпні були розкинуті мережі каналізації, тобто водовідведення. На даний час ми бачимо, планово ведуться роботи по заміні металопластикових вікон та алюмінієвих конструкцій. Якщо ми побачимо з боку, то у нас вже алюмінієві направляючі є. Також ми ведуться роботи по влаштуванню гіпсокартонних перегородок. Опять-таки те, що я сказав, примикання до покрівлі паралельно з фасадом. Також ведуться роботи по цегляній кладці. І ми зараз заходимо на технологічні розділи проєкту. Наразі на базі школи тренуються 300 спортсменів. Аби не переривати заняття, на час ремонту для них орендували інші зали у межах міста. Переведены 300 спортсменов школы высшего спортивного мастерства, это именно основной состав. И плюс были переведены спортсмены спортивного интерната и областных ДЮСШ, ну, спортивные комплексы, которые находятся где-то здесь рядом. Поэтому, в принципе, все спортсмены на сегодняшний день место для занятий определены. Після реконструкції місця для занять стане втричі більше, і школа зможе приймати для тренувань близько 1500 спортсменів. Зараз підрядник розпочинає внутрішні роботи. Ми зараз закриваємо периметр, щоб можна було внутрі зробити свій клімат. Тобто будуть йти паралельно опоряджувальні роботи, ми бачимо вже їх початок тут. Плюс технологічні цикли – це виконання робіт з опалення, з технології самого басейна, плюс вентиляційні системи, протипожежна охорона, сигналізація, ну вся інженерія, яка супроводжує будь-який об'єкт. Загалом на реалізацію проєкту виділено близько 100 мільйонів гривень. Реконструкція школи вищої спортивної майстерності здійснюється також у рамках державної програми «Велике будівництво». Повністю завершити ремонт планують до кінця року. Анастасія Федоренко, Ілля Гірник, телеканал Z. Бути готовими до дій за призначенням. У Пологівському районі відбулися командно-штабні навчання цивільного захисту. Проводяться вони раз на 5 років. Екстрені служби спільно з представниками місцевого самоврядування відпрацьовували дії у разі надзвичайних ситуацій. Більше розповість Анна Крамаренко. Перший етап практичних навчань відбувся у Гуляйполі. За легендою, до правоохоронців надійшло повідомлення про можливе замінування будівлі Гуляйпільської міської ради. Розпочалася евакуація працівників установи. Під час евакуації співробітників адміністративній будівлі умовно стався вибух, потім пожежа. В результаті три особи отримали травми. Вогнеборці ліквідовують пожежу та передають постраждалих медикам. Оці командно-штабні навчання, які проводяться раз на 5 років, вони показують той результат, коли працююче населення навчалося теоретично. А зараз показали свої навики на практиці. Практичні навчання провели і в Оріхові. Там, за легендою, поруч із заправкою загорівся легковик. З-під капоту пішов дим. Імовірна причина займання – коротке замикання електромережі автівки. Виникла загроза поширення вогню до заправних колонок і магістрального газопроводу. Рятувальники загасили автівку та евакуювали потерпілих. Учасники зазначають, такі навчання проводяться, аби усі екстрені служби та керівництво міста знали алгоритм необхідних дій у разі надзвичайної ситуації.
Кожна служба свої інструктивні моменти знає, відпрацьовує їх так, як потрібно. А взаємодія і спільні дії – це якраз те, що ми домоглися сьогодні, проводячи це навчання. Я думаю, що це дуже позитивно на даний час. Після навчань учасники підбили підсумки проведеної роботи. Зазначають, служби готові до дій за призначенням та при виникненні надзвичайних ситуацій зможуть зреагувати на ситуації будь-якого рівня. Анна Крамаренко, телеканал ЗЕТ. Ще більше новин дивіться на нашому офіційному телеграм-каналі, а також діліться з нами вашою інформацією у нашому телеграм-чат-боті. Робімо новини разом. На дану годину це вся інформація. Далі в ефірі «Справи депутатські». Я з вами прощаюсь. До зустрічі. Ось таким ліфтом щодня користуються мешканці одного з під'їздів багатоповерхівки по вулиці Рубана, 22, що в Хортицькому районі. Кабіна свого часу постраждала від пожежі. Згодом мешканці будинку власними силами відреставрували її. Хочеться сучасна, щоб була і безпечна, і красива кабіна ліфту, щоб людям було приємно заходити додому. А тепер, аби мешканці із комфортом пересувалися поверхами, тут становлять взагалі нову ліфтову кабіну. Із її заміною допоміг депутат Запорізької міськради від фракції партія Володимира Буряка «Єднання» Сергій Ільченко. Я по порученню Володимира Вікторовича, тому що я представляю партію Володимира Буряка «Єднання», зразу хочу сказати, кожен проєкт, він согласовується з мером, я вважаю, це правильно. Він держить руку на пульсі всіх цих процесов, как вы и просили, да. На замену кабины лифт. Кабины. Ура! Спасибо большое. Спасибо вам огромное, что держите слово. И вот мне нравятся просто люди, которые не словом, а делом. Нова кабіна ліфта, яка незабаром з'явиться на Рубана 22, матиме ось такий вигляд. У нас було дуже багато проблем у будинку, тому що 30 років фактично занепад, можна сказати, був. Тому всі такі критичні моменти ми вже закриваємо власними силами, але є такі, наприклад, там тамбурні двері, тому що діло йде до зими, або просто благоустрій у якості там поштових скриньок, або ж навіть там стан наших ліфтів, так що неприємно навіть заходити. І ми звернулися, обрали таке основне питання, да, власне, заміна кабіни ліфту, і звернулася з цим питанням за допомогою до Сергія Володимировича. Це не перша допомога, яку надає депутат, розповідають представники ОСББ. Так, у сусідньому будинку на Рубана 24, завдяки його фінансовій підтримці, в трьох під'їздах встановили тамбурні металопластикові двері. Ви вже орієнтувально прикидували, яка може бути економія по теплу? В процентному відношенні, я думаю, що процентів на 10-15 у нас піде тепло, тому що ми ж там, де у нас не було, встановлюємо. Здесь отопление, здесь будет закрываться, естественно, будет уже экономнее, теплее. Також на Рубана 24 в 9 під'їздах встановлені металопластикові виходи на покрівлю. Попередні металеві були і ржавими, і пропускали вологу та тепло. Тепер же на крайніх поверхах значно тепліше і світліше. Робота депутата полягає не тільки в тому, щоб бути на сесіях міської ради та приймати звернення громадян, а своїми руками відчувати ті проблеми, які є у ОСББ, у новстворених ОСББ. І от, як приклад, сьогодні я інспектую роботи, які були профінансовані з мого депутатського фонду. Я дуже вражений оперативністю цієї роботи, як була вистроєна робота керівником ОСББ. СББ. І я сподіваюся, що ми і далі будемо співпрацювати, щоб в нашому Хортицькому районі та в місті Запоріжжі мешканцям жилося на краще і комфортніше. Загалом у Хортицькому районі з депутатського фонду Сергія Ільченка буде спрямована допомога для майже 15 об'єктів. Серед них не лише будинки ОСББ, а й школи та місцевий палац культури. Новини спорту на телеканалі ЗЕТ. Я вас вітаю.
У Кубку Європейської федерації гандболу відбулись повторні матчі першого раунду. Суперником запорізького клубу «Мотор Політехніка» на цій стадії став норвезький колектив «Бекелага». На жаль, далі пройти нашій команді не вдалося. У першому поєдинку, який відбувся на майданчику Палацу спорту «Юність», запоріжці зазнали поразки 23-41. Тож у повторному поєдинку в Норвегії перед «Мотор Політехнікою» стояло надважке завдання – відіграти 18 м'ячів. Запоріжці взялися за справу завзято, одразу повівши у рахунку 5-3-6-4. Але по ходу зустрічі норвежцям вдалося перехопити ініціативу. На перерву команди пішли за рівноваги – 15-15. В другому таймі на майданчику домінував «Бекелага», який і здобув підсумкову перемогу 32-20. «Мотор Політехніка» припиняє боротьбу за почесний трофей. Менше тижня залишилося до початку баскетбольної суперліги України. За 5 днів до першої гри керівники БК Запоріжжя провели прес-конференцію, де було представлено новачків колективу. Познайомився з ними і наш Микита Карпій. Антанас Удрас народився 1992 року у Литві. Більшу частину кар'єри грав на батьківщині. Минулий сезон провів у Ісландії. У середньому набирав 13,1 очки і 7,4 підбирання за 26 хвилин. Тепер захищатиме кольори БК Запоріжжя. Гадаю, що кожна гра буде складною. Простих матчів очікувати не варто. Ми маємо показувати наші найкращі здібності. Це наш шанс показати себе. Серед новачків БК Запоріжжя також є Сін Джозеф із Канади. Дебют цього гравця у Європі відбувся торік. Сезон 2020-2021 він відіграв у нідерландському клубі Ланстед Хаммерс, із яким дістався півфіналу національних перегонів. Від української суперліги чекає не менш захоплюючих випробувань. Грати в українській суперлізі для мене є великою честю. Тут є 7, а то й 8 дуже сильних команд, дуже добрих гравців. Ми маємо можливість конкурувати з ними кожного дня. Це зробить нас краще як у командному плані, так і індивідуально. Через це я дійсно дуже щасливий. Ім'я цього велетня – Еван Максвелл. Він з американського штату Пенсильванія. До нас гравець приїхав вже з досвідом. Встиг пограти у Словаччині та Великій Британії. Очікування колег щодо прийдешнього сезону поділяє. Я дуже щасливий тут бути. Велика честь грати у такій сильній лізі. Дуже сподобалось, як ми зіграли предсезонні матчі. Були поєдинки із сильними опонентами, із середніми. Далі будемо працювати на максимум. І нарешті Дейшон Френсіс. Його біографія містить цікавинку для українських болівальників. Одну з освіт Дейшон здобував у Одесі. Щоправда, в американській, у штаті Техас. Тепер баскетболіст дізнається, що таке справжня Україна. В українській лізі чимало високоякісних гравців. Аналогічна ситуація з командами. Пограти з ними у предсезонних матчах було дуже корисним для нас. Тепер ми знаємо, чого від них очікувати. Будемо боротися. Дякую за таку можливість керівництву клубу і тренерам. Щодо тренерів. Цього року у штабі працює закордонний фахівець Паулюс Баркус. Бажає допомогти клубу, котрий щороку залишають лідери. А от керманичем нині є Станіслав Авдієнко. Той самий багаторічний капітан команди. У минулому сезоні працював помічником Валерія Плеханова, з яким колектив виграв срібло суперліги. За словами Станіслава, він багато чому навчився у фахівця, який зараз очолив харківських «Соколів». Имеет четкое видение баскетбола, как ты представляешь, как команда должна действовать в защите, как в нападении, добиваться этого, убеждать игроков, доказывать, что эта система работает, что это правильно. Но система должна быть гибкая, система не должна основываться на тех игроках, которые есть у тебя. Система должна уметь быстро адаптироваться и подстраиваться под уровень соревнования, под сегодняшние какие-то задачи. У суперлізі БК Запоріжжя стартує 26 вересня. На виїзді підопічні Станіслава Авдієнка зіграють проти учасника групового етапу Ліги чемпіонів «Прометея». Микита Карпій, Владислав Ващенко, телеканал «Зет». На міському веслувальному каналі пройшов відкритий кубок міста з веслування на байдарках і каное. Особливістю змагань став розіграш судна. Всі учасники мали рівні шанси, проте хто став володарем каное – далі у сюжеті.
Тут завзято змагалися спортсмени із 7 областей України. Вони виступали у всіх вікових категоріях – від 12 років і до 20 та старше. Відкритий кубок міста для учасників – це привід потренуватися перед наступним сезоном. Дівчата та юнаки, які змагалися в індивідуальних розрядах, показували свою майстерність на двох видах суден – байдарці та каної. Вид спорту – веслування на байдарках та каное. Спортсмени веслують, тримаючи весло в руках, в обох руках. Різниця в тому, що каноїсти веслують, стоячи на одному коліні, та у них весло з однією лопастю, а байдарочники веслують, сидячи в лоці, у них сидіння спеціальне, та весло має дві лопасті. Дуже гарні погодні умови, не дивлячись на вітерець невеликий, попутний, це дуже сприяє добрим результатам. На воді час добрі спортсмени показують. Навіть к нам приїхали спортсмени збірної команди України, тестують наш веслувальний канал, один з найкращих в Україні. Спортсмени збірної команди України також завітали на змагання. Серед них Юліана Путніна та Лев Кірпік. Хлопець у цьому виді спорту вже 7 років. Щоправда, брав паузу в кар'єрі. На сьогодні веслування відіграє роль хобі у його житті. Проте за плечима неабиякий досвід. За всю свою спортивну кар'єру я був 10-м на чемпіонаті світу по юніорам, 4-м на чемпіонаті Європи по юніорам і 2-м на Європейському олімпійському фестивалі. По большому счету, головне... Стратегия – это правильно реализовать тренировочный период, потому что здесь закладывается фундамент и здесь закладывается то, чем ты будешь на дистанции. Перед гонкой как ты не настраиваешься, какую стратегию прохождения дистанции ты не выберешь, кардинально ситуация не поменяется. Все проходит здесь, в спортзалах, на воде, зимой, через кровь и пот. Родзинкою змагань став розіграш каное серед учасників. Він відбувався за принципом лотереї. Такий приз став можливим за підтримки депутатів міської ради від партії «Єднання». Щасливцями виявилися харківські спортсмени. Воно підходить усім дітям, які займаються каное. Там 14-100, 14-200, ну, должно бути вес. Сьогодні надзвичайний день, надзвичайна погода, надзвичайна ситуація, і ми виграні. Сьогодні каное. Це таке, буває майже, ну, не знаю, чудо, якесь чудо. Сьогодні пройшло чудо. Хочу сказати, що водні види спорту розвиваються в нашому місті. Дуже приємно, що сьогодні такий великий загал спортсменів тут. І ми, як місто, будемо робити все для того, щоб зробити наше місто містом тяжіння для цього виду спорту і для академічного веслування, і веслування на байдарках та каное. Тому що дивіться, який в нас чудовий веслувальний канал, який є навіть самим потужним і самим зарозою вітров, самим кращим каналом в Україні. Загалом за 2 дні змагань розіграли 148 комплектів нагород. Вищезгадана Юліана Путніна зайняла 1-е місце на дистанції в 1000 метрів серед дівчат 2005 року народження та старше. Запоріжець Лев Кірпік також фінішував 1-м. Він змагався на дистанції 200 метрів у віковій категорії юнаки 2005 року народження та старші. Тетяна Пода, Владислав Ващенко, телеканал ЗЕТ. Це було останнє повідомлення випуску, а ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями області. Нехай щастить!